Я працювала, я возила молоко на масовий завод, запрягала коня. Я працювала в парикмахерську, я працювала в пімокатній, де валінки катають. А там такий сморід, вибачте за слово, тому що шерсть овеча, а її обробляють соляною кислотою. І то такий сморід був страшний. Я там довго не пропрацювала, пішла напроти тої пімокатної була столова. І там якраз одна офіціантка пішла в декрет. То я пішла працювати офіціанткою. Я там теж довго не напрацювала, тому що у мене уходили, не розраховувались. Ми з мамою щось продали, вернули ці гроші, які мені люди не додали. Потім то я працювала, що на масовий завод молоко возила і коня запрягала. Потім там був бухгалтер, котрий мене, такий був Іван Кононович, він був з Полтави сам, полтавчанин. Прізвище його я, звичайно, не пам'ятаю. Він каже: «Дитину, хіба то для тебе робота, давай, у мені щитовод потрібний». А я кажу: «А що треба робити?» Він каже: «Ти рахівницю знаєш?» Я кажу: «Знаю, нас в школі учили на рахівниці рахувати». «Ну, я тебе ще підучу». І кое-как, ну, він по-російськи говорив.